Доброго дня, шановні учасники нашого брифінгу, шановні представники засобів масової інформації. На жаль, ми сьогодні збираємося з такої проблеми роз'яснення вже після того, як суспільство сприйняло новину і констатуючи те, як воно, буковинське суспільство, сприйняло цю новину. І зібралися навколо такого питання. Це питання реорганізації Буковинського державного фінансово-економічного університету шляхом приєднання до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Треба сказати, що ця новина за останні дні чи не найбільше сколихнула всю буковинську громадськість. Вона так само прийшла до нас усіх, я маю на увазі в кабінети влади, як і до всього буковинського суспільства через інтернет. На жаль. Тобто, навіть я особисто, перебуваючи на нараді в міністерстві в середу, жодного проговорювання цієї ситуації, що от у нас така реорганізація відбудеться, такі питання взагалі не піднімалися. Тому в п'ятницю ця новина облетіла всю Буковину, і так само, я повторююсь, з інтернету, як і до всіх буковинців, так само прийшла в кабінети влади. Тому я хочу донести суспільству думку про те, що ніхто із ні голова адміністрації Чернівецької, ні голова обласної ради, ні департамент освіти про цю реорганізацію раніше, ніж до того моменту, коли вона з'явилася в інтернеті, не знав. Тобто сам цей момент непідготовленості суспільства до такої новини, він і тому так боляче сприйнятий людьми, тому що люди були до цього непідготовлені. Тому наша позиція, звичайно, що такі заходи такими засобами робитися не мають. Люди заслуговують на повагу, принаймні той колектив, який налічує в Буковинському державному фінансовому університеті, якщо порахувати всіх науково-педагогічних працівників, адміністративний, технічний персонал до 500 осіб, і студенти, звичайно, батьківська громадськість, вони заслуговують на повагу. І в умовах того, як ми будуємо європейське суспільство, і ми говоримо про демократію в повному сенсі цього слова, ми говоримо про публічність, прозорість нашої діяльності, то, звичайно, такі речі таким чином, прихованим таким способом, зненацька не робляться. Тому, звичайно, і люди відповідним чином відреагували. А тепер, повертаючись ближче до цієї проблеми, хочеться наголосити на такі ключові моменти. Перш за все, звинувачення про те, що хтось на рівні області таке рішення прийняв, воно абсолютно безпідставне. І тому цю помилку повторювати не потрібно. Згідно закону про вищу освіту, а саме статті 31-ї, право реорганізації вищого навчального закладу, державного закладу, має виключно і приймається виключно за рішенням Кабінету міністрів України. Як і сталося в даному випадку. Розпорядженням Кабінету міністрів України від 20 січня 2016 року номер 44-р прийнято рішення про реорганізацію Буковинського державного фінансово-економічного університету. В цьому розпорядженні зазначено в пункті 1-му погодитися з пропозицією Міністерства освіти і науки щодо реорганізації Буковинського державного фінансово-економічного університету шляхом приєднання до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Реорганізацію здійснити в межах бюджетних призначень, передбачених зазначеному міністерству для підготовки кадрів. Пунктом 2 чітко зазначено взяти до відома, що студенти Буковинського державного фінансово-економічного університету продовжують навчання у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Кожен на тій формі, на тих умовах, на яких він вступив. Тобто всі державні місця зберігаються. Ті студенти, які навчалися в Буковинському державному фінансовому університеті на місцях державного замовлення, вони й далі на таких самих умовах будуть навчатися. Це чітко зазначено у розпорядженні. Отже, рішення прийнято відповідно до закону, як би мало бути, відповідно Кабінетом міністрів України за пропозицією Міністерства освіти.
Я думаю, що для кого не є секретом, що Міністерство освіти, зокрема, із уст міністра Сергія Мироновича Квіта, протягом останнього року, протягом останніх півтора років неодноразово зазначалося про оптимізацію і, в першу чергу, в системи вищої освіти в Україні. На початку 2015 року, в березні місяці, у своєму інтерв'ю він зазначив, що до кінця року буде реорганізовано, буде оптимізовано до 80 вищих навчальних закладів. До 80 вищих навчальних закладів. Я взяла тільки за останній період, які заклади були реорганізовані. Наприклад, Львівську державну фінансову академію приєднано до Львівського національного університету імені Івана Франка розпорядженням Кабінету міністрів від 25 березня 2015 року номер 412. Ви бачите, що подібна ситуація. Львівська державна фінансова академія приєднана до Львівського національного університету. Міжгалузева академія управління приєднана до Київського національного університету технологій та дизайну. Це розпорядження Кабміну від 27 травня 2015 року, номер 547. Найновіше, так само близьке до нашої ситуації, це Українська академія банківської справи, приєднана до Сумського державного університету розпорядженням Кабінету міністрів України від 23 грудня 2015 року, номер 1398, тобто грудень місяць, і в даному випадку ми бачимо січень місяць, що стосується наших двох закладів. Тобто позиція міністерством була чітко зазначена, і вона поступово втілюється в життя. Заклади, повторюю, заклад Буковинський державний фінансовий університет – це є державний заклад. Тобто власником майна є безпосередньо Міністерство освіти. Міністерство освіти цей заклад і фінансує. Тому в даному випадку абсолютно неправомірними є окремі такі твердження про рейдерське захоплення однієї установи іншою. Це є абсолютна неправда, такі речі говорити не можна, тому що йде мова, що це дві державні установи – Національний університет і Буковинський державний фінансовий університет, і власником майна якого є міністерство. Вони обидві установи в безпосередньому підпорядкуванні міністерства. Міністерство управляє їхньою діяльністю, і міністерство мало повне право таке рішення прийняти. Але я повторюю, помилка в тому, яким чином на етапі організаційному це було здійснено. Тому що люди про цю дорожню карту оптимізації мали право знати. Мали право знати безпосередньо і в кабінетах влади. І мали безпосередньо знати сам колектив. До того він повинен розуміти, що чекає на колектив. Вони повинні, студенти, розуміти, що вони нічого не втрачають. І якщо би за таких умов було правильно здійснено підготовчу організаційну роботу, то сьогодні таких моментів у нас би не було. Значить, міністерство прийняло рішення про реорганізацію. Хочу зазначити, що з 1993 року по 2007 рік, та остання інформація, яка була статистично опрацьована, аналітична, 195 коледжів переросли у вищі навчальні заклади України. В Україні вищі навчальні заклади 3-4 рівня акредитації. Тобто, за роки незалежності ми мали надзвичайно різке збільшення ВНЗ, вищих навчальних закладів, 3-4 рівня акредитації. Якщо говорити суто цифрами, конкретними цифрами, які більш об'єктивно проілюструють ситуацію. Значить, на даний момент в Україні ми маємо 288 вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації і 371 заклад 1-2 рівня акредитації, тобто 659 закладів вищих. Якщо ми візьмемо Францію, то це 78 всього вищих навчальних закладів. У нас 288 і Франція 78. Якщо ми візьмемо Іспанію, то це 47. Якщо ми візьмемо Італію, то це 69. Тобто, я ще раз наголошую на тому, що міністерство, зокрема вустами самого міністра Квіта, неодноразово на це зазначалося, що в нас неправомірними темпами, необґрунтовано зросла кількість вишів. Таким чином ми розпорошуємо кошти
державного бюджету на велику кількість закладів для того, щоб оптимально, раціонально, обґрунтовано їх вкладати в розвиток науки, в дослідження, в підготовку фахівців, які будуть конкурентно спроможними на світових, європейському, зокрема, куди ми прагнемо, ринку праці. Тому ви бачите, які порівняльні характеристики. 280 в Україні, 288, 78 Франція, Іспанія 47, Італія 69. Якщо говорити про таку усну домовленість або позиція, яка в європейських вишах в країнах існує, то заклад, вищий навчальний заклад 3-4 рівня акредитації вважається потужним закладом, якщо він має не менше 10 тисяч студентів. Тобто це така умовна мірка, але йде мова про 10 тисяч студентів. В даному випадку, проаналізувавши ситуацію, як ми вважаємо, міністерство прийшло, звичайно, до такої думки, що оптимізація, яка охопила всю Україну, вона, звичайно, охопила і нашу Чернівецьку область. І коли говорити про ці дві структури, то, звичайно, ми ці дві структури порівнювати за багатьма показниками просто не можемо. Тому що Чернівецький національний університет і історію прекрасно ви знаєте. Ви знаєте, що до радянського періоду було тільки 5 класичних університетів в Україні. Це є Львівський, Київський, Одеський, Харківський і Чернівецький національний університет. Тобто історія, наукові школи, потенціал, потужність зрозуміла. Інший заклад так само славний, він так само має свою історію, але 70-річну історію. Візьмемо інші масштаби, візьмемо кількість студентів. Чернівецький національний університет на даний момент 14,5 тисяч студентів і близько 1200 викладачів. І ми маємо Буковинський державний фінансовий університет 1948 студентів. Тобто 14,5 і 1948. Тому цей болючий процес оптимізації, але він зачепив Чернівці. На рівні України це є невеликий обласний центр, це є найменша таки наша область в Україні. І зрозуміло, що треба було вирішувати питання когось кудись приєднати для того, щоб об'єднати активи, щоб консолідувати активи, щоб консолідувати той науковий потенціал, ті кращі кадри і вкладати кошти, не розпорушуючи їх, в розбудову вищої освіти, зокрема, в зміцнення наукового потенціалу, підготовку якісних фахівців, які будуть конкурентно спроможними. Тому на даний момент ми маємо таку ситуацію. Я хочу наголосити, що після розпорядження Кабінету міністрів має вийти наказ Міністерства освіти на виконання цього розпорядження, в якому в цьому наказі ми чітко побачимо самий механізм, як це буде відбуватися, яким чином. Наразі, після усної розмови з першим заступником міністра освіти і науки України Інною Романівною Совсун, було чітко зазначено, що йде мова про пошук якомога менш болісного способу здійснення цієї реорганізації. Тобто студенти не постраждають однозначно. Я повторюю, всі, хто за якою формою поступив, так він буде продовжуватися навчатися, але він стане студентом Чернівецького національного університету. Чи це буде створення інституту, на зразок, як ми маємо інститут біології, хімії, біоресурсів, який два факультети об'єдналися. Чи це, тобто, так виглядає, що на зразок ось такого самооб'єднання двох факультетів, в даному випадку ми також будемо мати потужний заклад, де будуть економісти, фінансисти готуватися на теренах нашої області, в обласному центрі, з'єднавши оці два зусилля. Абсолютно неправомірно і боляче мені слухати керівнику освіти, коли в інтернет-джерелах є звинувачення, причому самих науково-педагогічних працівників, ті звинувачення тих людей, які є прикладом, які є зразком, які займають керівні посади. І саме з їхніх вуст ніякі звинувачення на кшталт того, що хтось когось завоював, захопив, якийсь рейдерський захват відбувся, не має бути абсолютно. Навпаки, ми маємо розумно, обґрунтовано, виважено і доказово в даному випадку діяти. Якщо говорити про
Чому ще раз обґрунтувати детальніше, чому міністерство саме таке рішення прийняло, то я вже зазначила про статус одного і другого закладу. Але хочу наголосити на тих рейтингах, консолідованих рейтингах, світових рейтингах. Я повторюю, світових. Це навіть не всеукраїнський рейтинг, а світові рейтинги. Це рейтинг Webometrics, а також Scopus. Значить, Чернівецький національний університет за своїм науковим потенціалом, він займає в загальному рейтингу 12 місце. Якщо брати за всіма консолідованими рейтингами. Тобто у 200-ці, в топі 200 України, це 26-та позиція серед всіх ВНЗ. За рейтингом Webometrics це 20-та позиція. За рейтингом Scopus, світовим рейтингом, 5-та позиція. Якщо ми узагальнимо, ми отримаємо 12-ту позицію. І візьмемо Буковинський державний фінансово-економічний університет. У загальному рейтингу це 216-та позиція. 12-та позиція і 216-та позиція. Ми не говоримо зараз, що заклад недобрий, що заклад поганий, що заклад – це зовсім інші масштаби, це зовсім інша історія, це зовсім інший науковий потенціал, це зовсім інша база. Якщо говорити про наукову установу Чернівецький національний університет, треба наголосити, що це є 7 наукових та навчальних центрів. 7 наукових центрів. Це і канадські студії, і румунські студії, їх і 7. І говорити про Буковинський державно-фінансовий університет – жодної такої наукової установи у структурі. Тут треба сказати ще про міжнародну співпрацю і можливість обміну студентами, викладачами. То, звичайно, такі напрацювання – це більше 100 угод, які має Чернівецький національний університет. І сама програма «Еразмус», про яку ви всі прекрасно знаєте, «Еразмус Мундус», то, звичайно, на даний момент Буковинський державний фінансовий університет такою співпрацею, таким підґрунтям щодо обміну академічного похвалитися не може. Тому, напевно, саме з цих позицій виходило міністерство, з конкретних рейтингів, з конкретних показників, які виражаються в цифрах, в математичних еквівалентах. І на основі цього було прийнято відповідне рішення. Я загалом розказала про ті аргументи, які, напевно, виступили ключовими для міністерства. І хотіла би передати слово і своїм колегам-учасникам сьогоднішнього брифінгу. Зокрема, і щодо реформ, які сьогодні відбуваються, Ігорю Орестовичу, і представникам нашого студентського парламенту, студентської ради Буковини, громадської організації молодіжної студентів. І хотілося б почути їхнє звернення до студентства Буковинського державного фінансового університету, так як ми на теренах нашої області, на теренах нашого міста, це є єдина сім'я, яка виконує, у нас єдині прагнення, єдина мета, і ми маємо йти єдиним консолідованим шляхом. Пане, ще питання. На чому зекономить вони об'єднають державні кошти? Тут стоїть питання не просто в економії в конкретних цифрах, а йде мова зосередження на одному закладі, тобто раціональніше використання і вкладання коштів в науку, в експериментальну роботу, в підготовку фахівців. Йде мова в раціональність їх використання. Про цифри, про рахунки ще мова ніякі не йде. Я сказала, що на виконання цього розпорядження мав би бути наказ міністерства, де ми чітко побачимо механізм, а тоді вже будемо якісь більші висновки робити. Я можу тільки загальні речі. Я думаю, що засоби масової інформації досить часто мене будуть бачити скоро, оскільки як тільки будуть пікетувати обласну адміністрацію, мене будуть запрошувати, щоб я міг розказати, чому це і як відбувається. Тому що ви знаєте, що насправді немає жодної реформи, яка би не супроводжувалася протестами, непорозуміннями і тому подібне. І практично всі такі глобальні реформи, які переживали країни Західної Європи, так само вони проходили цей шлях і пройшли успішно.
Я думаю, що скоро у нас буде тут ще прес-конференція по тому, як відбувається реорганізація поліції, прокуратури і інших структур в районах. Потім у нас буде ще конференція про те, як успішно чи не успішно об'єднуються громади, от, і виходять із громад, можливо. Тому насправді реформа завжди вона має певний опір. І будь-яка реформа, вона завжди передбачає реорганізацію, перетворення, укрупнення, зміни форм і так далі. Тут тільки одне, мабуть, найважливіша проблема і найважливіше питання – це те, що, на жаль, у нас є дві глобальні проблеми в реформуванні. Перше, у нас немає, як уже Оксана Михайлівна сказала, тої дорожньої карти, щоб люди знали, що наступним кроком буде. Тобто, яких сюрпризів чекати нам завтра, післязавтра або через півроку. Цього у нас немає. Ми йдемо якось хаотично. Сьогодні приймають таке рішення, завтра інше, післязавтра ще одне рішення. Друга проблема у нас є те, що навіть приймаючи рішення, не спілкуються з людьми. І це стосується не тільки питань реформування в освіті, це стосується питань реформування в інших галузях. І ми прекрасно розуміємо, що Міністерство освіти щодо вищих навчальних закладів, воно напряму підпорядковане і воно напряму приймає рішення. Так само щодо реформування чи то поліції, чи прокуратури, чи митниці, чи іншої структури, це я маю на увазі Хотин, Кельмінці, да, це теж приймає рішення на рівні центральних виконавчих органів влади. І тут ні голова адміністрації, ні галузеве управління вплинути фактично не можуть. Тому я би рекомендував студентам, в першу чергу, якщо вони мають якісь протести, в першу чергу звертатися до галузевих міністерств про те, щоб їм хоча б роз'яснили, чому і як відбуватимуться ці процеси. Тому що я розумію, що те, що відбувається, тобто протести, зокрема, проти конкретних дій, вони викликані в першу чергу відсутністю інформації. Якщо немає достатньої інформації про ті чи інші дії, то воно викликає, звичайно, протест. І ну, чому би дійсно Міністерство освіти не зорганізувати інформаційну групу, яка би приїхала і попрацювала і з викладачами, і з студентами, і з батьками, і розказали на фактах, на принципах. Тому що є багато, насправді, речей. От питали, за рахунок чого можуть зекономити, оптимізувати і так далі. Чому не говорять про те, що в Буковинському державному там, фінансовій академії фактично за цей період продублювалися купа факультетів? Державне управління і інші факультети. Чи вони потрібні, чи не потрібні, ну, невідомо. Але з іншого боку, я думаю, що варто також і проаналізувати і рейтинги не тільки загальноукраїнські і міжнародні, а також і всередині оцінити, скільки спеціалістів, де були затребувані, де ці спеціалісти працюють і яку вони користь приносять. Розумієте? Тому що, на жаль, у нас освіта останнім часом стала таким собі розплідником безробітних, які просто закінчивши університет, далі йдуть працювати не за спеціальністю, а поповнюють ряди або безробітних, або йдуть працювати на ринках. Я думаю, що це все потрібно аналізувати, це потрібно роз'яснювати і робити все, щоб не було оцих протестів біля обласної адміністрації. В психології є така, таке пояснення, що коли відсутня інформація, то людина тоді переходить на крик. Якщо її не чують, то вона починає битися. Тому я закликаю, по-перше, студентів більш активними бути по відношенню до центральних органів влади, туди писати і звертатись, а службовців також закликаю бути відкритими перед структурами, які знаходяться на території Чернівецької області, перед громадянами, в першу чергу. Дякую. Хотілося б почути наших керівників студентського самоврядування.
Безумовно, за 140 років існування, функціонування університету він став своєрідним брендом не лише області, але й цілої держави. І останнім часом той бруд, який лиється і на студентський колектив, і на викладацький, пов'язуючи високі позиції в рейтингах, які вже називалися, з тим, що ми входимо в резиденція колишніх митрополитів Буковини та Далмації до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Відповідно, такі рейтинги, вони спростовують якісь спекулятивні та намагання якось маніпулювати інформацією. Оскільки, знову ж таки, одним з показником даних рейтингів є оцінювання, перш за все, якості знань випускників даного навчального закладу, а також якості викладання та підготовки викладачів. Важливим, як вже згадувалось, також є міжнародна діяльність. Я думаю, що для кожного важливо, потужна євроінтеграція, вона не полягатиме лише в тому, що ми не матимемо, буде безвізовий режим, так? Але й те, що насправді, що ми будемо готові до того рівня конкуренції, що ми будемо готові насправді до того рівня знань. І саме такі програми обміну стажування є тим поштовхом, коли насправді будь-який студент, зокрема нашого національного університету, має можливість подати свою заявку, яка буде розглянута і буде мати можливість на, по-перше, оплачувану стипендію зі сторони Євросоюзу, можливість практичних навиків та стажування. Щодо приєднання, оптимізації, як вже зазначалося, от Франції декілька десятків навчальних закладів. І навіть, я думаю, не складно пошукати інформацію щодо Франції, знову ж таки, що навіть при такій кількості навчальних закладів вони ще оптимізують і ще укрупнюють. Це перш за все, чим вони пояснюють, це фінансова доцільність. І по-друге, що надзвичайно важливе і до чого університет насправді готовий, це світові рейтинги. Тобто, чим більше навчальний заклад, тим більше шансів піднятися в позиціях. А знову ж таки, це потужні рейтинги, наприклад, шанхайський рейтинг навчальних закладів світовий. Знову ж таки, чим більше навчальних закладів будь-якої країни представлені, тим більше це іміджево для самої країни. Відповідно, якщо ми будемо розпорошувати сили, то зовсім інший ефект і небажаний, як на мене. Щодо приєднання Буковинського державного фінансово-економічного університету, то ми, як студентство, цілком підтримуємо їх в тому, що насправді така інформація повинна бути узгоджена зі студентами, оскільки вони обирали даний навчальний заклад. І насправді відсутність цієї інформації, як наслідок, ми отримуємо велику кількість чуток, які, на жаль, і поширюють представники адміністрації окремих навчальних закладів. І що найгірше, що виходить отаке сарафанне радіо, коли насправді в кінці ми маємо інформацію, яка абсолютно не підтверджена і протилежна насправді реальній. Тому питання інформування і питання того, що насправді студенти вийшли на мітинги, вона є зрозумілою і підтримується нами. Але безумовно, окрім цього, ми повинні пам'ятати, що університет – це обличчя області, це обличчя України. І імідж формується не за день, не за два, не за рік, не за 10, не за 70, а протягом десятки років. І насправді потрібно ставитися шаною, перш за все, до колективу, до студентства, що насправді ми продовжуємо ці традиції. І от ця думка, яка насправді заділа заживе, насправді мене, от що ми завдяки резиденції потрапляємо до цих рейтингів. Ну не оцінюють будівлю, не оцінюють масштаби будівлі, а оцінюють підготовку як викладачів, так і студентів. Тому закликаю кожного, незалежно від того, які навчальні заклади ви закінчували, бути максимально толерантними та насправді дружніми. Оскільки в нас є одна студентська родина, викладацька родина в нашій області. І насправді нікуди цей університет не переїде, чи студентів не перевезуть. Насправді нам потрібно працювати над тим, щоб ми ніколи не зупинялися і не стояли на місці. В тому, що інформація насправді була подана в неналежному стані, ми цілком це сприймаємо, і це насправді негатив, який би повинні високопосадовці ліквідувати. Тому сподіваємося на те, що дане питання буде врегульоване максимально толерантно та без втрат, як для студентства, як для викладачів. І насправді сподіваємося на співпрацю, і я думаю, що все буде добре. Дякую. Дякую, Віталію. На сам кінець хочу тільки зазначити, що щоб ще раз заспокоїти громадськість, що ми визнаємо і не погоджуємося з тим, як інформація була подана. Ми не погоджуємося з тим, що
з відсутністю поваги до людей так це було зроблено. Бо перш за все, якщо ми є сторонниками гуманізму, якщо ми будуємо демократію, то ми повинні бути прикладом на всіх щаблях, на всіх рівнях цього гуманізму і цієї демократії. Тому мені прикро і жаль за усіх працівників науково-педагогічних, педагогічних, студентів, батьківської громадськості Буковинського державного фінансово-економічного університету за те, що в такий спосіб перед ними таку важливу для них новину була, ця новина була донесена, не обговорена, не погоджена, не проговорена, не підготовлена. З свого боку хочу сказати, що будемо все для того робити, щоб з найменшими втратами для працівників ця реорганізація пройшла. Тобто запевняємо, що ті корпуси, де знаходився Буковинський державний фінансовий економічний університет, вони залишаться за університетом. Там і далі будуть працювати ті навчальні аудиторії, які обладнані. Так воно й буде надалі працювати. Звичайно, міністерству, я повторюю, як власнику вирішувати, якщо вони певні якісь буде робити трансформації всередині університету, але те, що це залишиться за вищим навчальним закладом, це однозначно. Наше завдання, студенти, звичайно, не постраждають. Наше завдання тепер все зробити, щоб і не постраждали викладачі на всіх рівнів, тому що це люди, це їхня заробітна плата, це їхнє життя, це ті зусилля інтелектуальні, які вони вклали в свою роботу студентів. Тому ми на даний момент будемо все для того робити, щоб ця реорганізація пройшла з найменшими втратами, яких ми всі, звичайно, не хочемо. Але закликаємо, як уже закликали мої співрозмовники, до людяності, до етики, до порядності, до того, щоб називати речі своїми іменами, ні в якому разі не на фоні тих подій, які ми переживаємо в країні, не створювати якісь додаткові оазиси гніву, війни, розбрату. Не час і не місце, і немає для цього підстав. Маємо зробити урок і зовсім по-іншому, відкрито, гласно надалі працювати. Я впевнена, що і міністерство урок з цього випадку зробило, і завдяки і реакції наших студентів, тому що і з уст Інни Романівни Сосун я так само почула вибачення через цю ситуацію, яка сталася, що ні ми не знали, ні колектив не знав, ні студенти. Значить, було сказано, вибачте, ми визнаємо, що так не повинно бути. Тому хочеться вірити, і ми в це віримо, і сподіваюся, ви всі цю віру маєте не втратити, що почнемо працювати по-іншому, щоб відновити навпаки довіру і всі рішення такого рівня приймати гласно і відкрито. Дякую. Дякую. Можемо перейти до запитань, так? Звичайно. Ось, будь ласка, моє запитання. Зрозуміло, за час. Поставки запитання. Чи піднімалося взагалі комісарство? Це запитання про організацію, ну, може, загально в Чернівецькій області. Саме в Чернівецькій області не проговорювалося і дорожньої карти у планах міністерства не було. Ми знайшли в 2014 році на сайті міністерства інформацію про 53 навчальні заклади, які планувалося реорганізувати. Це різноманітні філії, окремі навчальні заклади, але чернівецьких там не було. Тому ми і не готові абсолютно були до такої ситуації. Бо в дорожній карті оптимізації міністерства жодного чернівецького вишу не було. Це можна зробити на сайті, так? 53 вузи, яких планує все чи планував. Так, протягом 2014-2015 року. Це відомо просто в інтернеті, тобто є. І ми не пропонували. Ми також не пропонували, не було в пропозиціях Департаменту освіти і науки Чернівецької обласної державної адміністрації такий пункт до пропозиції МОНу щодо ліквідації БДФУ. Тобто тут від нас не залежить. На даний момент такої дорожньої карти не існує. В крайньому випадку вона не оприлюднена ніде, і ні з керівництвом області, департаменту, на будь-якому рівні вона не обговорювалась, навіть якщо вона є. Буде піднімати питання про якісь подальші, ну,
Взагалі, ми вже підняли це питання, тільки в п'ятницю, коли я побачила це розпорядження, був перший дзвінок до першого заступника міністра, що такі речі так не робляться. Якщо є ця карта, ми є готові обговорити. Звичайно, рішення приймати міністерство і Кабінету міністрів, але те, що нашу думку мають почути, тим паче з регіону, почути нас, донести це до колективу, підготувати свідомість до цього, то це, звичайно, має бути саме таким чином. Чи надається відповідь з Міністерства освіти про якусь певну інформаційну роз'яснювальну групу, яка має приїхати? Значить, ми проклопотали про те, щоб представники з міністерства приїхали і стали перед колективом. І тепер, уже після усього цього наболілого, яке відбулося, донесли, чому так відбулося, пояснили причини, навели аргументи, принесли вибачення колективу за такі речі, які відбулися. І надалі клопотання, щоб всі такі речі обговорювалися. І на сайті, якщо можна, на сайті офіційно, в третій годині з'явилася новина на сайті Міністерства освіти і науки щодо приєднання БДФУ до ЧНУ. І там, якщо можна, я процитую два останні абзаци, що за рішенням уряду студенти та аспіранти БДФУ будуть вчитися в одному з кращих вишів України за обраними напрямами підготовки та спеціальностями. Міністерством освіти і науки будуть вжиті необхідні заходи щодо забезпечення дотримання соціально-трудових гарантій працівників та викладачів БДФУ у порядку, визначеному законодавством. Тобто реакція вже є. І хочеться особливо наголосити, що всі ці спеціальності, які є в БДФУ, є в ЧНУ. Тобто, фактично, хотілося б і також звернутися до студентів і до батьківської громадськості. Перш за все, аналізуйте інформацію. Дійсно, ваші студенти, ваші діти і студенти, ви не постраждаєте. Однак, аналізуйте, пробуйте порівняти інформацію і аналізувати інформацію, яка вам подається. Ми будемо намагатися зі своєї сторони інформаційний вакуум подолати, і щоб ви мали повністю інформацію доступну вільно щодо ваших гарантій і ваших офіційних, які ж будуть зміни, де фактично ніяких, крім диплому ЧНУ або БДФУ. Тобто тут обов'язково треба зрозуміти, що ви дорослі люди, і так, ваша дуже, скажімо, позитивна така громадська позиція і ваш патріотизм стосовно вашого навчального закладу, ми тільки це підтримуємо. Однак пам'ятайте, вашою думкою не мають маніпулювати ні окремі люди, ви самі маєте аналізувати, і тим більше, що будь-які акції протесту, які ви подумайте, чи варто використовувати такі форми, які вам нав'язують. Просто сподіваюся, що ви дійсно розумні, інтелектуальні, а це таки є, у вас дійсно хороша школа, ваші студенти високого рівня, ми ніколи, і ваш рівень навчання, ми ніколи, департамент освіти, не виникало у нас стосовно цього сумніву. Однак, на жаль, якщо ми проаналізуємо факти не звинувачень емоційних, а конкретні факти консолідованих рейтингів, тим більше, наприклад, якщо можна трошечки статистики, кандидатів наук в Чернівецькому ЧНУ у нас 678, в БДФУ 89, докторів наук в БДМУ, в БДФУ 3, а у нас докторів наук в ЧНУ 129, і також професорів, 103 професори, і ми бачимо професорів 3. Тобто ми не кажемо, що БДФУ, скажімо, інтелектуально нижче, однак велика махіна, Чернівецький національний, інтелектуальна, потужна. І це дійсно рішення, фактаж здобутків такого класичного університету, як ЧНУ, в результаті МОН прийняли таке рішення. Тому ми вас дуже просимо, аналізуйте факти і ні в якому разі не вдавайтеся, не будьте жертвами провокації людей, які вас просто дезінформують.